Бобуш. Що в тебе на руці зараз? Прибралась, підлоги теж. Безсовісні і безсоромні. Цирк влаштовуєте щодня. Це ж витримати неможливо такої поведінки дурнуватої. Якщо ви не можете нормально себе вести даже. Не в состоянии. Встал типа песню петь, и вместо того, чтобы петь, что-то шепчет. Чего ты ему шептал? Сказано, не заходить в школу, в класс, в кабинет, не підніматься батькам. Не, не піднімається твій татко, і все, ти йому хоч ком на голові тишилін сюди йде. Заборона всім батькам. Поясни дома, що я тебе за то сварю. Раз так не понімаєте. Сам зібрався і пішов вниз. Що ти робиш на уроці? Поясни мені, будь ласка. Тобі 20 хвилин перерви було недостатньо, щоб їсти нещасну вафлю? Прибрала зараз же. Достукав. Головой разбег об стенку. И перед стенкой не останавливаться. Хочется постучать? Вот так вот. И никак по-другому. Слышал, Тёма? Сядь нормально за партой. Будь ласка, в кого зараз впала ручка? Що Дані? У кого? В кого впала ручка? Що Дані? А ти взагалі стукачів. Встань! Будь ласка, з розбігу головою об дошку, раз хотів постукати. Головою стукай об дошку. Може, іноземну мову якусь вивчиш? Сідай. Хочеться зробити щось погане, встань головою об дошку. Перехочеться. Тільки не зупиняйся біля дошки, з розбіга. Хорошо? Ну, раз хочеться. Такого зробити плохого. Так от, якщо хочеться тобі таке бажання щось поробити погане, встань головою об дошку. Це теж погана річ. Давай. Поняв? Давай. Сразу. Давай. Вот і все. Значить, следующий раз, коли тобі захочеться зробити щось плохое, ти подимайся, отходи туди к шкафу і з розбіга головою в дошку.